питання. Це вам запропонували проголосувати сьогодні рішення про обрання представників громадськості до складу поліції комісії головного управління Національної поліції Полтавської області. Скажу зразу, на сьогоднішній день у ці представники, які делегували повноваження, це є представники громадської ради, при обласній раді, яка де юре не існує, ви за неї не голосували. Документи лежать, вже більше місяця лежать на столі у пана голови нашого, і ці документи не підписані. Тому ці люди не можуть бути делеговані, і це не є представники громадськості. Дякую. І друге питання стосовно, значить, виноситься 38 питання про звернення до народного депутата України Живаго Костянтина Володимировича. Я прошу вашої підтримки. Чому в цьому питанні виникає ваша підтримка нам потрібна? На сьогоднішній день у нас в країні є великий банкопад. Його можна зупинити, але зупинити ми можемо разом, коли є 15 депутатів обласної ради і депутати Верховної Ради. Це коли є розроблена пропозиція, як контролювати і Нацбанк, і Кабінет міністрів, але потрібна ваша підтримка. Оце звернення і запрошення Живаго Костянтина Володимировича, це питання, яке дасть змогу вирішити наші питання. І окремо є депутат РЕК, який теж згодився підтримати наші пропозиції, але й ми йому впевнені, що він нас підтримує. Дякую.